Виставка «Листи з Італії» – результат міжнародної співпраці фотоклубів. Минулого року Україну, зокрема і Рівне, з персональною виставкою відвідав президент італійського клубу «Арно» Сільвано Монкі. Йому дуже подобалась наша Україна. Він знімав Полісся, він знімав Львів, він знімав Київ. І ми настільки з ним здружились, що ми вирішили обмінюватися колекціями італійський фотоклуб і український. Наша колекція «White Rabbit» вже поїхала в Італію. На відкритті експозиції красу Італії демонстрували не лише у світлинах, а й у музиці. Пану Михайлу розповідає, до душі італійська кухня, стиль життя, кіно та мафія. Проте на першому місці – музика. Ще з часів Радянського Союзу ми всі слідкували за чудовим фестивалем «Сан-Ремо». І всі старались копіювати артистів, які там виступають, і хотіли в мріях коли-небудь там побувати. У експозиції чітко прочитуються 7 жанрових ліній фото, кожна окремого автора. Окрім архітектурних світлин та портретів, представлені й інтроспективні фото, себто ті, що передають переживання та внутрішній світ людини. Сейчас мир оригинальных демонстраций. И люди, которые показывают, что фотография – это искусство, фотография – это творчество. И когда они находят что-то новое, как эти танцы в верхнем ряду, это просто открытие. И, допустим, для нас, для Украины, для равенчан – это тоже подарок, потому что мы учимся у Европы, мы учимся у мастеров. Така закордонна експозиція зібрала аншлаг. Людей на презентацію прийшло чимало. Їх емоції та враження залишились не без уваги. Я фотографую не настільки виставку, а наскільки людей, людські емоції. Намагаюся зловити реакцію людей на цю виставку. Помічав здивування, цікавість, радість. Перспективи подальшої міжнародної співпраці є, діляться організатори. Уже домовились про обмін експозиціями з фотоклубами Аргентини, Польщі та Бельгії. Нову виставку міжнародного рівня «Білий кролик» планує показати рівнянам у вересні. Діана Білоконенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.